Сьогодні я в такому грайливому настрої, і Максим, одразу у тебе запитання. Як ти думаєш, чи могла б я оце з ранкового ефіру одразу потрапити на конкурс краси? Так, могла би. Причому я, мені здається, ти зайняла би одне з призових місць. Перше. Перше. Ну, тому що я був би в журі. Я був би найнепідкупнішим, найчеснішим просто експертом жіночої краси. Да, розмріявся, бачиш, але мені подобається твоя позиція, що знаєш командою до перемоги. Тільки вперед до перемоги. Разом нас багато і нас стара. Не подолати. І ми усі в коронах. І ми усі в коронах, так. От ми не хотіли показувати одразу. Ми хотіли вас ховати до такого привітання, але вже розкажемо в нашій студії. У нас сьогодні в студії завітала Оксана Падалка, режисер конкурсів краси. Ми поговоримо взагалі про всі закулісні такі теми, поговоримо про підготовку, ну і, можливо, ми з Максимом зберемося вже на цей конкурс. Доброго ранку. А 100%. Доброго ранку. Дуже раді вас бачити. Дуже прекрасно виглядаєте. В журі, в конкурс. Запрошуємо. Опа, бачиш, як під'їхали професіонально. Мені подобається сьогоднішній ефір. Ти на коні сьогодні до всіх під'їхав, тому що він на коні, по-перше, під'їжджає до всіх сьогодні, розумієте? Не підходить, а під'їжджає. Ось він, білий. Кінь-агінь. Давайте взагалі з вами розпочнемо з того, що конкурси краси. На які конкурси краси ви працювали? Це, тобто, вікова категорія, там, 25+, чи 30+, 40+, які ось у вас були конкурси? У нас взагалі проходять нестандартні конкурси краси. Ну, якби краса, вона взагалі безмежна, без розмірів, без віку. Ми так і несемо, що жінка народжена гарною, і всі оці стандарти, рамки і все інше ми нівелюємо. Угу. Ми проводимо конкурси краси для пишних дівчат. Вау. Нещодавно пройшов конкурс краси для дівчат 40+. Угу. І там були представлені такі дівчата, що просто мама не горюй. Такі зажигалочки, такі україночки, що ними може пишатися не то, що наша Київщина, вся Україна. Не стидно послати дівчину на міжнародний конкурс, і там скажуть точно, це українка. Клас! Ну, все ж таки, ми підтвердили те, що українки найкрасивіші. Це підтвердили не тільки ми, це підтверджено навіть міжнародним конкурсом, який ми проводили у нас тут на Київщині. Проходив перший міжнародний конкурс «Місто Повз Волт Пласайз» для пишних дівчат. Приїхало понад 12 країн, представляли усі, і наші конкурсантки, наші україночки з пишними формами, такі як треба, такі кров з молоком. Вони достойно представили Україну, взяли призові місця і поїхали представляти Україну за межі нашої країни і на світову арену. Клас. Так, я просто здогадуюся, звідки такий запал в очах. Друзі, у нас також були гості, серед яких була Тетяна Катьолкіна. Ви можете подивитися запис нашого інтерв'ю на нашому YouTube-каналі, а ми тепер перейдемо до підготовки. Бо, наскільки я пам'ятаю, там абсолютно все нестандартно. Дуже нестандартно. Взагалі. Дуже нестандартно, тому що наші конкурси відрізняються від звичайних конкурсів краси, звичних усім глядачам, там, наприклад, «Міс Україна», там або ще що. Там, де конкурсантки, задача конкурсантки просто пройти по подіуму. От вона просто йде по подіуму, вона гарна і вона йде. Наші конкурсантки, вони відкриваються, вони показують, які вони є, і вони творчі. І вони цю творчість несуть. У нас немає стандартних проходок по подіуму. Наша кожна проходка – це якийсь перформанс, це якийсь посил, це якийсь, із ряда вон виходящі наряди. Тобто це навіть провокативні. Можуть бути. Наприклад, в першому конкурсі краси для пишечок ми вивели їх в купальниках. Були такі дівчата, що навіть жодного разу не уявляли себе в відкритому купальнику. Але вони вийшли з статурою десь там за 100 кілограмів. У нас була конкурсантка, яка взяла в ітогі призове місце, але вона вийшла в роздільному купальнику і сказала, що вона з дитинства його не одягала. Пані Оксано, отут питання, зараз запитання, яке просто не можемо не задати. Дивіться, конкурси краси – це перш за все про впевнених жінок. Я знаю, що такі колоритні дівчата, так їх завжди називаю колоритні, тому що вони такі харизматичні, що просто... От як ви допомагаєте дівчатам боротися з цими комплексами? Тому що я от зараз свідомо розумію, що, навіть я дивлячись на тренер, я розумію, що вона на ізі вдягне купальник. А от дівчата, у яких інші форми? І я вдягну купальник, я вам більше скажу. Ми станемо в однакових купальниках і продефілюємо. Знаєте, купальник на пляж я вдягнула, а от на подіум, це вже питання. Так.
Ось дійсно. Наші дівчата, вони приходять до нас зі своїми якимись зажатостями, комплексами, з якимись штуками, якими ми допомагаємо їм боротися. В процесі у нас є ще такий творчий етап. Це конкурс, там, де дівчата презентують самі себе. Це вечірка знайомства. Угу. Оце саме моя вотчина, де я якби... От. Ми проводимо вечірку знайомств, де дівчата повинні підготувати візитівку. Це може бути знято щось, це може бути зроблено щось своїми руками або ще щось таке. І ну, це те, що їх презентує. І творчий номер, творчий виступ. В оцих творчих номерах, творчих виступах ми радимо їм бути живими, відкритими, класними, все. Ми долаємо там, як мінімум, боязнь сцени, боязнь подіуму, ми долаємо там якісь їхні закритості, ми показуємо, що ми одна велика, класна, дружна родина, де їх не затюкають, не зафукають, ми відмітаємо усі оці сторонні подиви, все останнє, десь там у тебе якась там, якийсь там лишній сантиметрик виліз, все, ти не така, хавайся, все. Ні, це не про наші конкурси. Про наші конкурси це в тебе сантиметрик лишній виріс, там випав десь там щось там. Зараз ми його підколимо булавочку, і ти підеш красивою. Все. Дивіться, дуже класна позиція. Мені просто цікаво, чи є у вас психологи, наприклад, які працюють, чи якісь курси? Так, звісно. Тетяна Катьолкіна, наша національна директорка, об'єднала дуже велику команду і створила дуже потужний такий дієвий інструмент. Ну, як би можна сказати, рятування, так би мовити, краси. Ну, от кожна жінка має знати насамперед, що вона гарна і вона народилася гарною. А оці всі зажатості і комплекси, вони приходять зі сторін, з соціуму, з якихось там прочитаних, зроблених невірно висновків, з якихось там навіяних там думок інших людей там і все інше. От Танюша от змогла зробити таку команду, які просто от як пазлик збираємо, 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 і у нас виходить в ітогі краса, у нас виходить в ітогі конкурсантки, і у нас виходять в ітогі наші королеви, які просто от зараз полонили простори соціальних мереж коронами нашими, там все, вони після конкурсу всі одягають корони, і вони всі у нас гарнюні. От. Але у нас є психолог, яка з ними пропрацьовує, кому прям дуже важко. У нас є бранчі з психологом, там, де дівчата просто розповідають свої зажатості, комплекси і все, і вона пропрацьовує з ними, з кожною, може пропрацьовувати індивідуально, або в підготовці до конкурсу може це робити, або вже безпосередньо ми з Танюшею. Дівчатки, ну ви знаєте, ви такі красиві. Так. Ви розумієте, нам треба, щоб ви вийшли, розкрили свої плечі, розкрили свої, показали свої груди, пройшлись так, що просто там всі ахнули, там і все. І ми їх просто от, ми лікуємо, збираємо, направляємо, консультуємо 24/7 при підготовці на конкурс. У нас проходить цей час отак от просто на телефонах, на якихось зустрічах, бранчах, все можливих якихось таких от просто настановчих якихось штуках. Як психологи працюють з дівчатами, це зрозуміло. От ви мені скажіть, як режисер. Я знаю, що режисером, по-перше, бути нелегко. Ну, абсолютно нелегко. Це потрібно розуміти кожного свого підопічного, можливо, так, кожну дівчину. Як знаходити індивідуальний підхід до кожної? От як зробити так, щоб вони зробили те, що вам потрібно? По-перше, всі вони наші королеви. Це якби установлений факт. Це ми приймаємо усі безпрекословно, щоб хоч які вони, як вони різняться між собою, як ми до них відносимося, ну там візуально, там може їх якось розглядаємо, чи ще якось, вони для нас усі королеви. Вони для нас усі гарні, вони для нас наші дівчата. Ми зацікавлені показати кожну із них супер-пупер, класно, мега-круто для того, щоб презентувати її далі, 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 і дівчина могла розвиватися в своїх прагненнях, в своїх якихось починаннях. Ми збираємо їх спочатку в якихось, структуруємо чатиках, потім ну, в якихось там соцмережах, в тому самому WhatsApp, Viber, там і все, спілкування створюється. Ми розуміємо, хто як налаштований, в кого які проблемки і все, і я починаю з ними пропрацьовувати такі індивідуальні моменти, що ми вміємо, що ми хочемо, що ми прагнули. У нас бували такі дівчата, що приходили в конкурс і казали, наприклад, це був один із таких прям... Ну, як на мене, це було важкувато в порівнянні із нашими пласай з дівчатками, ну, пишечками, да, які просто приходять на весілля такі, ге-гей, легкі, подвижні, класні. У нас пройшов конкурс 40+, де дівчата були серйозні.
От прям серйозні. Так. На початку відчувалася вся натягнутість і серйозність цього всього процесу. Але поступово ми їх так розхитали, що зараз ми просто там шлемо друг другу цьомчики, незважаючи на вік, 60 плюс у нас конкурсантка була там 40, там і все. Мені зараз 36, і я з ними мва-мва-мва-мва, отак от просто. І до конкурсу ми підготовилися, і ми просто тут, вони мене почали сприймати, як от Танюша каже, наша національна директорка, Танюша каже, що я для них стаю сестрою. Угу. А вона все-таки керівник. І вони більше відкриваються мені, тому що я з ними отак от просто на підготовках, на усьому, на всіх індивідуальних моментах, і я їм розповідаю, як це, що можна зробити з них. Так. Вони то все якби народжують, роблять і все інше, а я тоді беру і коригую, що ми, наприклад, у нас дівчина дуже хотіла і танцювати, так, і співати, і розповідати про себе, і все. У нас на презентацію дівчини дається до 5 хвилин, ну, 3 до 5 хвилин. Так, пані Оксано, а тут дуже важливий момент такий. От я зараз в оточенні прекрасних дам, і мені зрозуміло, як з вами спілкуватися. Але якби зараз біля мене сиділа королева, так, учасниця конкурсу краси, якій 60+, як з нею взаємодіяти? Ну, по-перше, обережно. По-перше, ми, да, спочатку ми ставимося до всіх поважно, обережно і наскільки, ну, щоб поки пізнаєш людину. А потім ми вже починаємо дивитися на наші схожості, на наші якісь спільні рисочки. Ми починаємо більше контактувати, вона більше відкривається і якісь загальні цікавинки шукаємо разом. Ми виходимо на те, що їй цікаво було б продемонструвати, зробити, як вона себе бачить і все. Це все виходить в дуже-дуже довгих спілкуваннях, якихось так, обговореннях і все-все-все. Тоді ми доходимо до якогось логічного висновку, що б вона хотіла презентувати, якою вона себе бачить, і ми починаємо її коригувати, трошки допомагати, десь там щось там, ну, підказувати, якісь фішечки додавати їй. Та ми створили один із таких прикладів яскравих. Дівчина займається тверком. Це наша королева Пласайс, одна із переможниць минулорічних. І вона хотіла на подіум виходити. Вона такої специфічної зовнішності. Її знають як Каталея. І вона така азіаточка. І ми придумали, що вона буде виходити оголеною на все тіло боді-арт. Вона виходила в тонесеньких стрінгах, в тонесенькому топі. Такі 2 шнурочки на ній було. І все тіло було в боді-арті. Але вона до цього вона хотіла вдіти на себе довгу якусь штуку, закрити все, національний образ, намотати якусь чолму, я не знаю. Типова жінка українка. Вона хотіла, так? Да, вона хотіла себе показати, типу, свою приналежність до якоїсь національності, до націоналізації, да, якоїсь там і все. А ми з нею зробили отаку веселу дівчинку, вийшла на сцену і просто отак от своїми елементами тверку з цим боді-артом повністю ми її розмалювали. Але включили якісь відео, фото-відео, там якісь наповнення, там все, я підібрала якісь там штуки класні для неї, віджеїнги якісь створили, там, і вона серед джунглів розмальована вся повністю, в цій червоній чолмі вийшла на сцену, дуже красотка така була, що просто вона запам'яталась, і вона наразі є, вона наразі є регіональною директоркою Дніпропетровщини і проводить там такий самий конкурс. Вау, неочікувано. Знаєте, я хотіла запитати так само, от ви коли кажете, що у вас бувають подіумні виступи, вони бувають не звичні якісь, як певні перформанси. Так, так. А я розумію, що все одно конкурсанток треба готувати до якоїсь такої стресостійкості. О, так. І в принципі, коли ось відбуваються перформанси, то це теж вихід із зони комфорту. А от як взагалі це відбувається і чому саме ви вирішили робити незвичним, а ось такими перформансами? Усі наші учасниці виходять із зони комфорту. Це вони кажуть неодноразово в усіх своїх постах і в усіх взагалі, ну, на всі услышання. У нас були конкурсантки, які казали, я не хочу брати участь в «Україна має таланти», я хочу брати участь в подіумному показі. На що ми відповідали, що нам треба її розкрити з усіх сторін, подивитися, яка вона з усіх сторін, її стресостійкість, як мінімум, щоб потім ми могли її послати на якийсь конкурс, не хвилюючись за неї. Ага. Щоб ми бачили, яка людина, як вона може виносити стреси, як вона може показувати себе, як вона може імпровізувати, як вона може виходити з будь-якої ситуації, щоб ми її без сумніву послали на конкурс і знаємо, що наша красотка там просто затмить всіх. Дивіться, цікаво взагалі відбувається процес, наприклад, вашої створення ідеї.
якоїсь. От ви, умовно кажучи, подивилися на дівчат і розумієте, що з них можна ліпити. Чи вас щось надихає? Як відбувається саме процес вас як режисера? З чого ви розпочинаєте? Ідейний у нас вдохновитель Таня Катьолкіна, наша національна директорка. Ми з Танюшою постійно на зв'язочку і постійно обговорюємо всі повністю моменти наповнення нашого шоу. Цьогорічною ізюмінкою був показ, наприклад, дуже крутої колекції семикутюрний бренд Яні Степаненко. Разом з Ірин Бейлі робили величезний показ, це був перформанс, це були наряди якісь, от це був, правда, це був крутий кутюрний показ на наших моделях. Угу. Дівчата всі брали участь, вони виходили босоніж, але на них були дуже громоздкі, великі такі пафосні костюми, прозорі перчатки, якісь перуки, там все. І вони виходили в цьому. Це, цю колаборацію придумала Таня Котьолкіна, і ми разом з Ірин Бейлі і з Янсом Степаненко, ми напередодні, у нас були репетиції і все, ми це все втілювали, і наші дівчата прямо перед конкурсом, вони поміняли, поламали всю стратегію, тому що їм сподобалася сцена, їм сподобалася широта сцени, і вони вирішили там просто, от вони вистраювали все в подіум, а перед самим виходом вони сказали, що ми будемо ходити по сцені. Ну, wow. Отак. І ми просто, ми опішили трошечки, звісно, але зробили. Зробили, дуже класно зробили. Вони попали, ну, мабуть, в усі, я не знаю, сюжети синхронні СМІ. Ну, це було круто, так. Я хочу зразу перейти до таких провокативних питань. Ну, давайте будемо чесними. Конкурс краси – це перш за все змагання. Як дівчата між собою ладнають? О, дівчата ладнають. Дівчата перше приходять налаштовані на якусь гарячку, якусь таку, типу, конкуренцію, да, якусь конкуренцію, там все. А тоді, після нашого вечора знайомств, чим ближче, чим за кожним кроком, коли ми підбираємося ближче до фіналу, дівчата все більше стають ріднішими. І дуже класні теплі моменти, коли нагороджують переможцю, і всі конкурсантки стають і аплодують, обіймають, ніхто зовсім, ніхто, от не було ні жодного нарікання на те, що там, наприклад, якась підсуджена перемога або ще що, тому що всі, наскільки наскільки вони стають рідні, наскільки вони стають одним цілим, та, вони несуть просто красу в маси, вони кожна із дівчат це розуміє, що вони представляють не тільки себе зараз, а усіх дівчат, які просто дійшли до фіналу. Так, ну не можу я також обійти увагою. От питання, ми з Ангеліною, коли готувалися до ефіру, обговорювали його. І скажіть, є таке, що призове місце можна купити? Якщо так, то за скільки? Призове місце не можна купити. У нас дуже хитра система журі. Так, а в чому призове місце, от чесно заявляю на всі услышання, так, призове місце не продається. Так. Ну, якби навіть пропозицій, до речі, не поступало. Купити чи продати, чи взагалі не поступало. У нас хитра система, її склала Юля Порядіна, це New Fashion Zone, директорка і організаторка. Це електронна система голосування. Так. На неї повпливати взагалі неможливо. Кожен журі має скрін портальчика, куди він заходить. Перед ним список конкурсанток. Так. І він самостійно, коли йому завгодно. Ми не можемо знати, коли якийсь із журі зайде по маленькому скріну, ну, типу, заповнити свою відомість чи якісь виставити бали. А у нас з дівчатами проводиться фотографування з фотопозуванням. Потім у нас день просто якісь бранчі, знайомства і все інше. Потім у нас велике оце свято, типу вечірка знайомств. І в будь-який момент, і усі члени журі присутні на кожному етапі, в будь-який момент вони можуть зайти в цей як це називається? Додаток, так, дякую. От, вони заходять в цей додаток і вони самостійно голосують. Коли вони це роблять? Тобто ми можемо розраховувати на чесність у вашому Не то, що розраховувати, ми можемо надати усім навіть роздруківки до сотої частинки просто голосування кожного члена журі, оці всі сумовані бали, можемо персонально роздрукувати, хто як голосував. Це все зберігається в електронних відомостях, і які не підлягають ні коригуванню, ні редагуванню, ні взагалі нічому. І це така система, яка діє і на New Fashion Zone, і, ну, от Юля її презентувала нам, і ми дуже довольні. І вона, по-перше, вона дуже скорочує, як на мене, як на мою роботу, то вона дуже скорочує сам етап, коли журі обирає уже переможцю.
У нас немає цього етапу. У нас вони проголосували, і вони сидять, насолоджуються концертом, якимось шоу-програмою, все, буквально одна-дві пісеньки заспівали артисти наші, да, і журі вже виходить на нагородження, тому що Порядіна нам підрахувала всі бали, уже просто от вони всі проголосували, коли їй сказали, все, Юлічка, всі проголосовані, вона зайшла, пересчитала, все нормально, дала нам результати, і ми пішли. Що буде з учасницею, яка спробує підкупити журі? Чи є покарання? Я просто навіть не уявляю такої картини. Ні, якщо чесно, я навіть не уявляю такої картини. Учасниці є доступ до журі, і повний доступ до журі, тому що у нас члени журі – це ті люди, які з ними працюють, пліч-опліч, це Кирило Савченко, який з ними працює, наприклад, отак от просто, це стиліст нашого конкурсу, він підбирає повністю всі луки, там дивиться, як на дівчатах буде. Це наші фотографи, Катя Пирієва, яка просто їх фотографує, як щодня з ними стикається, це Ліра Гусєва, яка просто фотопозування проводить із кожною дівчиною, вона там і так, і стоя, і сідя, і льожа просто, понятно? От, це Таня Катьолкіна, яка може впливати, наприклад, на рішення журі, або може там, наприклад, якась, але вона цього не робить, вона просто повноцінно голосує, так як і всі журі, вона має своє право голоса, і все. Ну, тобто у нас немає такого, а дівчата з журі безпосередньо спілкуються, співпрацюють, і якось у нас навіть треба над цим подумати. Так, ви подумайте, що це змінюється. У нас не було ще жодного такого випадку, і треба над цим задуматися. Ну, і це не може нарадувати, якщо чесно. Якщо чесно, це прозоро, чисто, і це прекрасно. Ну, це правда, прозоро, тому що це не стандартні конкурси краси. І ми, перш за все, ми просто, наша місія, як ми собі визначили, і Танюша несе це дуже круто і класно в неї отримується, це просто ремонтувати дівчат, які просто розувірилися в собі. Вау. Ось це я розумію. Знаєш, життєва така позиція – ремонтувати дівчат, які розувірились собі. Це неймовірно. У нас немає такого, там, наприклад, одіти корону, відправити на міжнародку. Ні, у нас немає такої мети якоїсь, або ще що. У нас є просто якась така от відкрите серця, добра, якогось там наповнити дівчат так, щоб вони просто самі далі йшли. Ну, такі штуки. Мені здається, ви здійснюєте мрію кожної дівчини, знаєте, вже дорослої дівчини, яка всередині все одно має ту маленьку принцесу, яка хотіла б реалізуватися і бути як в касті. Взяти корону, заявити про себе, бороти свої якісь негаразди. І це круто. Ну і що ж, я не знаю, вам просто хочеться подякувати. Хочеться, щоб у вас надалі збереглася така чесна система, щоб у вас ще було більше цікавих учасниць, і, звісно, щоб ви потім змогли похизуватися ними на міжнародних конкурсах. А ми вам бажаємо приходити до нас в гості, в журі. В журі. Красуні. Домовились. Я думаю, взагалі не питання. Брати участь, в наших якихось заходах і... Будемо тримати руку на пульсі подій. І ось так, друзі, укладаються найміцніші союзи в професіях, у колабораціях, у співпраці. Ну, якщо вам сподобалося це відео, пропоную підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», щоб завжди бути разом з нами. А я рекомендую ставити лайки, писати приємні коментарі і вмикати той дзвіночок, аби ви знали першими, коли виходить нове відео на каналі. We'll be right back.